добрый день. Не забрали пару тих вовків, там осталося, не влазив бадю. Осталося сінце, я не знаю скільки, ну, приблизительно на глаз буде гектара, наверное, 4. Там заводь, тут заводь. Ну там, де батько поїхав. І он, а там не забрали, не вийшло. Там осталось несколько волків. Може, волків 6, 7, 8, десь так. Рішили вже не добивати, бо буде дуже повен. Слабеньке сіно. Ми ті года брали тут більше. Получалося тут десь. Ну, около 1000 получалося. Зараз менше. Зараз вони натюкували тут, а я вже один прицеп одвіз. Ну, бадю одвіз. По такому частку. Получилося у нас 480 тюків. 480 тюків, ну, плюс там розв'язаних, може, було, ну, штук до 50, напевно. Де-то так. І то ми з гидрюком нам там, блядь, не преса, чудо якесь. Одна сторона в'яже, блядь. Друга накрилася, блядь. Коротше, непонятно. Що з ним робити? Наче, блядь, вже перебрали все-все. Ну, сказати можна, почти можна, блядь, я не знаю, чуть ли не новий в'язальний, блядь. У мене вже язик заплітається. Той. Купить, блядь, за такі запчасті, які ми покупляли вже, блядь. А толку, ну я не знаю, чи запчасті такі, чи хер його знає. Один раз нормально в'яже, потім раз пішло, блядь. Як хтось напророчив. Ну, така бадя вийшла, сінце хороше. Та трошки більша. Так, добре, буду чергикать потихеньку. Бо у нас там такий, вон, нагору треба підніматися. Батя піднявся. Так що так. Добре. Всім удачі. Оцей заводь там ще косили так раз. І пішла ще. Ну, і пішло туди. Ну, в общем, десь гектара 3-4 так тут є. Ну мало, в тому году ми брали 700-800, де-то так. Даже, да, 700-800, отак було. А це мало, мале сіно, хоч і погода була, ну, а толку нема. Чого так, не знаю. Короче, осталася ще одна ділянка, там, наверно. Ну, як ми будемо обирати, ну, ту ділянку, я тоді покажу, відео зніму. Так що, такі ось діла. Попідбиравшись погано, бо тут канави, воно, раз канава пішла. Бугри такі, що, ну, це ще прийде, попідбираємо трошки. Там, де. Може, на следующий год і цей сінокос у нас заберуть, щоб уже не буде у нас сінокос таких, що великих, такі, як у нас були. Що так от. Такі у нас діла. Добре, всім удачі, пока. Щоб транспорт ні в кого не ламався. Здоров'я, головне, щоб було у всіх. Всього найкращого. Все, пока, всем до свидания.